У небі бойові літаки та гелікоптери. Сьогодні повітряна компонента навчань «Сібриз-2021». Вода до Криму піде тільки після деокупації, постійний представник президента України в АРК. З міркувань протипожежної безпеки. Лісівники Волині обладнали свої угіддя десятками камер спостереження. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини середи. Мене звати Ольга Сас. Зранку на фронті українські захисники вже тричі опинилися під ворожим вогнем. Під Новгородським противник бив з мінометів 82-го калібру, а біля Золотого і Новоселівки – з гранатометів різних систем. Нині найгарячіші напрямки – Мар'їнка, Красногорівка, Луганське та Невельське. На інших ділянках українські бійці намагаються надійно закріпитись, адже в миролюбність ворога вояки не вірять. Доки на фронті відносно затишчя, армійці не сидять без діла. Хоча на дворі і спекотно, але Ілля не випускає з рук лома. Каже, поки ворог дає змогу окопатись, це треба зробити і якнайшвидше. Працювати доводиться вручну, адже техніку на позиції не запустиш. Її одразу знищать. Ну, техніка, да, опасно під'їжджати. Все вручну. Да. Ні, ну тут був як, проход був, окопна система була, ми її просто розширили. Більшість бійців цього підрозділу вже давно знає. Міцний бліндаж і глибокий окоп здатні зберегти десятки життів. Особливо тут, на околицях Новогнатівки. Наші позиції в прямій видимості ворожої артилерії. Теж споруди, все видно в них. Теж капуються. Володимир на фронті з 15-го року і добре знайомий з таким однобічним перемир'ям. Тиша, яка нині панує поблизу окупованого Докучаївська, головного сержанта тільки бентежить. Мовчать. Їх, мабуть, все влаштовує, тому що, як сказати, є накази, ми військові. Нехай все одно, нехай бояться. Нехай сидять і бояться, і думають, чого так. У мене коморка така маленька. Я тут проживаю. Ось так посеред війни, окопів та крові місце знайшлося і тендітній Розі. Вона медик підрозділу. Хоча й поділяє всі труднощі військової служби з чоловіками, але бліндаж у неї окремий. Тут так само чисто й охайно, як в оселі, де господарює жінка. Роза в армії 5-й рік. До цього вона врятувала життя бійцям у харківському шпиталі. Нічого страшного такого з верхнього. Це наша робота. І кожен медик, який йде на фронт, він повинен розуміти, що це робиться не для кар'єри якихось там зірочок, погонів чи ще чогось. Це наш святий обов'язок. І свій обов'язок мама, дружина, донька та медик готова виконувати до кінця, як і всі українські воїни вздовж усієї лінії фронту. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал Інтер. Донецька область. Військові України, Сполучених Штатів та Великої Британії сьогодні демонстрували своє вміння на летовищі в Миколаєві. Тут прийшов медіадень авіаційної частини «Сібризу». Відпрацьовували навички виконання польотів, ураження наземних цілей, евакуації поранених та стрибків з парашутом. Усе бачила Марина Михайловська. У небо здіймаються два морських вертольоти амфібії Мі-14. Їхнє завдання – виявити та знищити підводні човни противника. Далі модернізований Мі-8 з групою спецпризначення евакуює поранених, а з літака Ан-2 десантуються авіаційні рятувальники. На цьому етапі тренувань свої бойові навички демонструють підрозділи військово-морських та повітряних сил, сухопутні війська та прикордонники. На авіацію покладається це пушкорятувальне забезпечення, медична евакуація, викриття надводної обстановки, викриття повітряної обстановки, а також забезпечення дій кораблів в морі, а також забезпечення наземного компонента. Це перевезення особового складу, десантування як парашутним, так і безпарашутним десантуванням, а також імітація вогневого прикриття наземного компоненту. Дії українських військових супроводжують винищувачі британських королівських ВМС. І це вперше в історії Сібризу. А от пілоти зі Сполучених Штатів демонструють можливості морського патрульного літака Пі-8.
Я стежив, з яким запалом українські підрозділи виконували показові польоти. І все це дає нам змогу зрозуміти, що ми наближаємося до взаємосумісності і відпрацьовуємо ці елементи дуже успішно. Повітряний компонент відповідає загальній легенді навчань. За її основу взяли реальний досвід окупації Криму. Тільки цього разу, ймовірне, противник кинув око на острів Зміїний, Тендру та Бесарабію. Наша авіація спільна з авіацією країн-партнерів і інших видів вооружених сил України та складових сил оборони відпрацює спільні дії для того, щоб потім під час активної фази навчань виконати поставлене завдання. Відпрацювання спільних дій авіації організатори оцінили схвально. Самі ж льотчики наголошують, взаємодія на міжнародних навчаннях неабияк корисна. Є можливість ознайомитися з повітряними суднами інших країн та обмінятися досвідом у роботі. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Боронили так званий державний кордон. Так, у Міноборони Росії пояснили, чому проти нідерландського есмінця в Чорному морі підняли в повітря винищувачі і бомбардувальники. Інцидент стався ще 24 червня. Коли фрегат «Евертсен» перебував у нейтральних водах неподалік окупованого Криму, літаки РФ виконували небезпечно низькі польоти, вдаючи атаки. Водночас у нідерландському Міноборони наголосили, дії російських військових були безвідповідальними та небезпечними. Нагадаю, нідерландський фрегат патрулює Чорне море разом із британським есмінцем «Дефендер». Вода до Криму піде тільки після деокупації. Про це заявив постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кориневич. Сьогодні він підсумовував результати дворічної роботи своєї команди. За його словами, одним із важливих кроків на шляху до реінтеграції півострова має стати закон про захист корінних народів і переведення значної кількості послуг для жителів окупованого Криму в онлайн-доступ. А ще розповів про стан справ на Північно-Кримському каналі. Нічого там не прорвало, все нормально, вода в Крим не тече, все спокійно. Питання в тому, що так, капітальна дамба на 107 кілометрі, вона готова на 80%. На 20% вона не добудована, немає відповідного бюджетного фінансування. Станом на зараз капітальна дамба на цих 80% вистачає, щоб не дати воді потрапити в Крим. Тобто, якщо раптом щось трапляється з дамбою рукотворною на 91-му кілометрі, дамба на 107-му свою роботу має зробити. Ковід-сертифікати на старті. Україна готується до запуску цифрових посвідчень про вакцинацію проти коронавірусу. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Документ можна буде згенерувати на порталі «Дія». Уже завтра цю функцію почнуть тестувати. За словами Шмигаля, український сертифікат повністю відповідатиме європейським стандартам. Український документ повністю відповідатиме вимогам Єврокомісії. Сам документ можна буде згенерувати у застосунку чи на порталі «Дія». В перспективі документ також можна буде отримати у сімейного лікаря. Ми вже ухвалили необхідну постанову Кабінету міністрів, яка визначає порядок використання таких сертифікатів. Наша мета – повернути українцям можливість безперешкодно подорожувати світом. Туристична галузь у світі повністю відновиться не раніше, ніж 2023 року. Такі прогнози Всесвітньої туристичної організації ООН. Там підрахували, що торік через пандемію кількість міжнародних подорожей скоротилася на понад 70% порівняно з попередніми роками. А збитки в туризмі та суміжних галузях сягнули майже 2,5 трильйонів доларів. Ключем до відновлення міжнародного туризму в ООН вважають вакцинацію проти коронавірусу. В Україні побільшало хворих на ковід. За минулу добу 633 випадки нових заражень. 40 людей померли від ускладнень. Одужало понад 2 тисячі пацієнтів. Ушпиталили 360 хворих. Найбільше інфікувань у столиці. Вакцинувалися напередодні 17 тисяч українців. Загалом від початку кампанії понад 2,5 мільйони. З них повністю імунізовані майже 600 тисяч людей. Ліси під відеонаглядом. На Волині лісівники встановили десятки камер, щоб вчасно запобігти пожежам. Торік лише в цьому регіоні вогонь знищив 90 гектарів лісу. Нині в Україні через спеку найвищий рівень пожежної небезпеки. Як охороняють ліс сучасні технології, розвідали мої колеги. Зараз небезпечно тим, що в будь-яку минуту може бути вспишка. Спекотне літо додало роботи лісівникам. Цієї пори пожежа в лісі може спалахнути навіть від звичайного уламка скла.
Пожежі можуть виникати через різні причини. І через підпали людей вмисні, через неумисні підпали, це від вогнища в лісі. Недопалок, сірник, можливо, де відблиск піти від пляшки. Лише торік на Волині лісові пожежі завдали збитків на мільйони гривень. Цьогоріч, аби попередити біду, волинські ліси взяли під відеонагляд. 100% територія лісів покривається камерами. Взагалі, одна камера має радіус дії 15 кілометрів. Тобто нас камера камеру перекриває. Ми бачимо кожен куточок нашого лісу. Камери встановили на пожежних вежах заввишки понад 30 метрів. Раніше там чатували лісники, а тепер оперативний черговий бачить усю картинку, як на долоні, просто з кабінету. Якщо пожежа піднімається дим, там буквально за хвилин 5-10 дим піднявся, я зразу дзвоню, щоб поїхали, провірили. Ракурс них до 30 кілометрів. Бачать вони, навіть захоплюють Рівенську атомну станцію. Щойно відніється дим, на місце одразу мчать пожежні. Загалом в області за лісами стежать майже півсотні камер. Є ще й квадрокоптери. Завдяки електронним помічникам цьогоріч виявили уже понад три десятки займань. Лише два в лісах, решта у сільгоспугіддях. От зараз будуть жнива. Це відпалює теж дуже багато випадків, що з поля от солому палять і воно переходить в ліс. Нині по всій Україні високий рівень пожежної небезпеки. Палити багаття в лісі заборонено. Тому вздовж доріг лісівники облаштували сотні ось таких рекреаційних пунктів. І хоч на них є спеціальні місця для вогнищ, відпочивальників просять багаття обов'язково гасити. Затушити можна різними навіть підручними засобами. Це і залити водою з пляшки. Залити, проконтролювати, щоб воно не іскрило і щоб не було вогню. Якщо немає води, чи засипати піском. На протипожежні заходи у Держлісгоспах Волині витратили 4 мільйони гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Аномальна спека цими днями і за океаном. У Канаді стовпчик термометра піднявся до рекордної позначки – майже 50 за Цельсієм. Померло приблизно 70 людей, переважно літнього віку. Представники місцевої влади закликають жителів не виходити без потреби на сонце та пильнувати своїх сусідів і рідних, особливо тих, у кого немає кондиціонерів. Південний захід Німеччини накрили зливи зі штормовим вітром. У Баварії затопило десятки населених пунктів, вулиці перетворилися на річки. Потім місцевим довелося відкачувати воду та прибирати тонни бруду з вулиць. У місті Штутгарт подекуди вітром позривало дахи будинків. Добряче затопило кілька автомобільних тунелів, минулося без жертв. За прогнозами синоптиків, найближчими днями стихія вдарить по північному сходу країни. Обережно, плагіат. Кандидатку в канцлери Німеччини від партії «Зелені» звинуватили в безвідповідальному запозиченні чужих текстів. Про що саме йдеться і як цей скандал може вплинути на результати майбутніх парламентських виборів, Тетяна Лугунова розкаже. Книгу, яка може поховати її політичну кар'єру, Анна-Лена Бербок презентувала два тижні тому. 240 сторінок про зміни, необхідні для Німеччини, мали стати політичним маніфестом кандидатки в канцлери. Для мене важливо, щоб політичні рішення ухвалювалися не лише в головах, щоб це не були тільки стратегічні та раціональні кроки. Для мене політика – це співпраця розуму і серця. Це не просто, але можливо. Утім, книгу пані Бербок взялися читати не лише виборці, а ще й австрійський медійний аналітик та експерт з плагіату. Стефан Вебер знайшов у праці цілі уривки слово в слово, скопійовані з інших джерел. Фрау Бербок позичила їх із журнальних статей, програмних матеріалів партії «Зелені» та Вікіпедії, без посилання на справжніх авторів текстів. Звинувачення в плагіаті Анна-Лена Бербок вже прокоментувала. Каже, нічиї авторські права не порушувала, бо використовувала загальнодоступні матеріали. Закиди на свою адресу кандидатка в канцлери Німеччини вважає елементом брудної політичної боротьби і спробує підірвати довіру виборців до партії «Зелені».
Хвилювання фрау Бербук можна зрозуміти. Звинувачення в плагіаті дочасно відправили на політичну пенсію низку німецьких урядовців. Так, через безвідповідальне використання чужих текстів у кандидатській дисертації свого часу посаду втратив міністр оборони і на той момент один із найпопулярніших політиків Німеччини – Карл Теодор цу Гутенберг. Потім теж через плагіату дисертацію у відставку пішла міністр освіти Анетте Шаван. І зрештою, в травні цього року з тієї ж причини крісло міністра в справах сім'ї звільнила Франциска Гіфай. Скандали з плагіатом німецьким зеленим наразі дуже невигідний. Партія вже почала втрачати лідерські позиції. А до виборів залишається усього кілька місяців. Останні соцопитування однозначні. Зелені на чолі з Бербок уже не є фаворитами. Їх обійшли християнські демократи. Зміну настроїв експерти пояснюють консерватизмом німецьких виборців, які не вбачають необхідності в якихось кардинальних змінах. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Німеччина завершила виведення своїх військових з Афганістану. Це понад 1000 вояків. Німецький контингент, як і решта сил міжнародної коаліції, перебував там 20 років. Нагадаю, в НАТО погодилося завершити місію в Афганістані після того, як Джо Байден анонсував виведення звідти американських військових та закликав покласти край найтривалішій війні Вашингтона. Загалом в країні перебувало 9,5 тисяч солдатів міжнародних сил. Перебудувати Америку. Джо Байден оголосив деталі нового масштабного плану модернізації інфраструктури країни, на який виділять понад трильйон доларів. Куди спрямують ці гроші і що президент обіцяє полагодити насамперед, Дмитро Онопченко дізнавався плани нової владної команди. Цей план – візитівка Байдена, як велике будівництво в Україні. Завдяки перебудові демократи хочуть два в одному – і країну до ладу привести, і підняти рейтинг нової команди. На що витрачатимуть гроші, а це понад трильйон доларів, президент оголосив у Вісконсіні, презентуючи свій грандіозний план. По-перше, пообіцяв швидкісний інтернет по всій країні. Наразі він відмінний у великих містах, але в глибинці проблеми. Другий крок – найбільші в історії США інвестиції в громадські перевезення. Міжміські автобуси, потяги, швидкісні електрички, як обіцяє президент, з усіх куточків країни. І особливо з маленьких міст люди зможуть діставатися на роботу швидше, дешевше і комфортніше. Перевезення стануть безпечнішими, швидшими і доступнішими. Більше можливостей у цій сфері означає ширший доступ до високооплачуваних робочих місць. А отже, і зарплати підвищаться. Байден також обіцяє надати пріоритет електромобілям. Мовляв, Китай – світовий лідер за їхньою кількістю, а Штати тільки на 8-му місці. А ще перевірити і замінити труби по всій країні – від водогонів до каналізації. І можна тільки уявити, наскільки це масштабний процес і скільки робочих рук знадобиться. Довжина наших трубопроводів – тисячі миль. І переважній більшості з них уже понад 60 років, а частині – навіть 80. Тож багато труб протікає. Водночас президент просить ще 2 мільярди на так званий план перемирення. Це здебільшого підтримка родин. Але тут уже конгресмени саботують. Якщо на перебудову ще готові дати кошти, то фактично роздавати гроші бідним республіканці не хочуть, а їхні голоси потрібні. Все це чудово, але на велике будівництво по-американськи звідкись треба гроші взяти. І президент Байден у цій своїй же промові попередив. Він збирається, як сказав президент, трішки підвищити податки для американців. Втім, не для всіх, а для середнього класу і багатих. Тих, хто заробляє на рік більше 400 тисяч доларів. Єдине, від чого вдалося відбитися, це податок на пальне. Саме з нього, збираючи по кілька центів з галона, економічні радники нової адміністрації пропонували фінансувати масштабні ремонти. Проте тепер президент заявив, на цей крок не піде. Американці за час карантину і без того заплатили достатньо. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». За тиждень у Каннах стартує знаменитий кінофестиваль. Триватиме він 11 днів у звичному форматі, наживо. Покажуть на Лазуровому узбережжі і українське кіно, яке розкаже Вікторія Парфенюк.
Лазурне узбережжя Франції готується приймати туристів. Власники ресторанів і готелів в очікуванні напливу мандрівників. Уже за тиждень стартує Каннський кінофестиваль. І хоча до події ще є час, місцеві підприємці активно готуються зустрічати гостей уже за новими правилами. З наближенням фестивального сезону кількість бронювань стрімко зростає. Та все ж таки ми ще не повністю повернулися до звичного життя. Наш готель змінив правила обслуговування, щоб убезпечити клієнтів і працівників. Нещодавно у Франції послабили карантинні обмеження. Скасували комендантську годину, дозволили ходити на вулиці без масок. Також із 9 червня країна відкрила кордони для туристів. Щоправда, лише повністю вакцинованих. Раніше половина наших засідників були іноземці, а інша половина – місцеві. Нині ж усе навпаки. Нам так бракує американців, британців та італійців, які приїздили до нас під час попередніх фестивалів. Та все ж цьогоріч Каннський кінофестиваль не мине без закордонних гостей. Лише самі члени журі прибудуть із 5 континентів. Очолить колегію американський режисер Спайк Лі, відомий за фільмами «Їй це не потрібно» та «Роби як треба». Ми сподіваємося на відродження після важкого карантинного періоду, який нам таки вдалося пережити, та чекаємо на гостей з розкритими обіймами, тому що без них лазурне узбережжя – це не лазурне узбережжя. Торік Каннський кінофестиваль скасували через пандемію. Цьогоріч конкурс відбудеться у звичному форматі. Журі обиратимуть переможця серед 24 кінострічок. Покажуть на лазурному узбережжі українське кіно. Режисер Сергій Лозниця представить документальний фільм «Бабин Яр. Контекст». Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». В Афінах знайшли картини Пікассо та Модріана. Їх поцупили 9 років тому в Національній галереї. Полотно «Голова жінки» Пікассо подарував Греції 1949 року. Картину оцінюють у понад 16 мільйонів євро. Вітряк нідерландського художника Піта Модріана виявили разом з нею. Наш народ має неабияку культурну спадщину. І вітчизняні майстри з усіх регіонів узялися пропагувати найкращі етнотрадиції. Для цього в Києві зібралися на масштабний етнофестиваль. Лариса Золотарюк бачила, чим хочуть підкорити світ. Цей фестиваль зібрав 30 майстрів із різних куточків України. Вони привезли найрізноманітніші вироби – кераміку, гобелени, картини зі скла, скульптури, а ще гердани і ляльки ручної роботи. Ось Оксана Бобошко показує хустки з портретом Лесі Українки. Їх шиють у Львові жінки з інвалідністю. Ми представляємо дуже цікаву спільноту львів'янок, яка називається «Компаньонки і компанія». Ми збираємося для того, щоб промисувати культуру, промисувати мистецтво, як такий осередок наш дуже активний. Ми їздимо, відвідуємо дуже багато виставок різних. Віктор Проданчук теж львів'янин. Із глини він ліпить унікальні скульптури із символікою трипілля, скіфів, сарматів. Трипіллі, там різні були орнаменти, рід, плодовитість, там зоряне поле, дощ. І цей знак – це є символ Всесвіту, да? Якби сонце. І йдуть від нього промені, а тут йде от, трикутнички, це якби люди. Люди йдуть до сонця, йдуть до енергії. Дерево, якби родинне дерево. Завітали на фестиваль і гості із зарубіжжя – Німеччини, Болгарії, Узбекистану. Показати і сказати, що Узбекистан і Україна недалеко і ніколи не були далеко. Ми вас любимо, дуже благодарні вашим організаторам. І ми привезли вишивки, тобто привезли те, що наші жінки іспокон віков робили своїми руками. В Україні такий захід проводять уперше. На фестиваль запросили послів різних країн, урядовців і політичних діячів. Організатори поставили за мету популяризувати у світі не тільки вишиванки, а й традиційні прикраси, одяг, предмети вжитку тощо. Щоб об'єднати нашу етніку з тим, що ми носимо кожен день в своїх кабінетах і на роботах. Ми мріємо, коли буде українські гердани, українські намисто, які ви бачите, коралі на мині, поєднана звичайною сорочкою, не знаю, банківського співробітника. Я надзвичайно рада, що ми на кінець-то пробили ту стіну і можемо вивести народні художні промисли, мисткинь майстрів і художників, дизайнерок на рівень такого заходу.
Наступний етнофестиваль організатори планують наприкінці вересня. І вже не в Україні, а в Саудівській Аравії. Лариса Золотарюк, Сергій Єрьоменко. Новини телеканал «Інтер». Один день до старту земельної реформи. Відзавтра мораторій скасовують, а купувати землю зможуть лише фізичні особи, громадяни України. Прем'єр нагадав, що закон також передбачає створення фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Позики зможуть отримати навіть малі фермери. Про ризики та переваги відкритого ринку дивіться сьогодні в ток-шоу «Акцент» на НТН. Ринок землі за день до відкриття. Уряд обіцяє прозорий механізм продажу та держгарантії. Фермери бояться непосильних кредитів та конкуренції. Про умови кредитування, як селянам захистити свої паї та якою буде ціна за гектар. Акценти земельної теми сьогодні о 23-й на НТН. І на цьому у мене все. Як розвиватиметься події середи, дивіться вже о 20-й в ефірі «Подробиць». Я вам бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра.